Мартин Боруля. Комедія в 5 діях. Дієві люди. Мартин Боруля, багатий шляхтич. Палашка, його жінка. Марися, їх дочка. Степан, син їх, канцелярист земського суду. Гервасій Гуляницький, багатий шляхтич. Микола, його син, парубок. Протасій Пеньоншка, Матвій Дульський, чиншовики. Націєвський, регістратор з ратуші. Трандалєв, повірений. Омелько Трохим, наймити Борулі. Гості. Дія перша. Кімната в хаті Мартина Борулі. Двері прямо і другі з правого боку. Грубка з лежанкою. Дерев'яні стільці, канапка і стіл, накритий білою скатерткою. За столом сидить Трандалєв, а з бокових дверей виходить Боруля з бумагою в руках. Боруля. Нате, читайте, дає бумагу. Читайте відціля. Трандалєв чита. По выслушании всех вышеизложенных обстоятельств и на основании представленных документов дворянское депутатское собрание определяет Мартына, Геннадиева сына, внука Матвея Карлова, правнука Гервасия Протасьева, Борулю, сыном Степаном, согласно 61 статьи 9 тома свода законов о состояниях издания 1857 года, сопричислит к дворянскому его роду, признанному в дворянском достоинстве по определению сего собрания, состоявшемуся 14 декабря 1801 года, со внесением во вторую часть дворянской родословной книги и дело сие с копиями как настоящего определения, так равное определение 14 декабря 1801 года представить на утверждение в правительствующий сенат по департаменту Герольдії. Мартин. О! Виходить, я не бидло і син мій не теля. І щоб після цього Мартин Боруля, уродзонний шляхтич, записаний во вторую часть дворянської родословної книги, подарував якому-небудь приймаку Красовському свою обіду? Та скоріше у мене на лисині виросте таке волосся, як у їжака, ніж я йому подарую. Трандалєв сам. Добре це діло, повіреничество, їй-богу. Другого такого прибильного не знайдеш. А поки то я на цей шлях вибрався, то чим не був? Був і писарем в пітейній конторі, був обер-об'їжчиком, був приказчиком по економіях, держав биржу в городі, служив у маклера. Скрізь важко. І роботи до біса, і користі мало, а тільки схибив де розчот і бігай шукай місця. Зробився я сам хазяїном. Купив машину, відкрив фотографію. Хліб не важкий, і на первих порах копійчина гарна стала перепадать. Коли ж і тут біда? Усі патрети виходили без очей. Прийняв я в компанію лаборанта Плащинського. І як ми не бились, не виходять очі. Все як слід. А очей нема. Плащанський і очі добре од руки навчився робить. А діло не пішло. Скасував я свою фотографію, взявся за повіреничество. Пішло як по маслу. От і тепер діло Борулі веду проти Красовського, а діло Красовського проти Борулі. Їздю на своїх конях по просителях, і коней годують, і мене годують, і фурмана годують, і платять. Наберу діл доволі, приїду в город, піду до столоначальника, до того таки самого, що й діла.
Пошлі буде рішать. І він мені напише, що треба. А я тільки підпишу, якщо маю довіреність, а ні, то однесу підписать просителю. Апеляцію треба. Так саме. Той же, що рішав діло, і апеляцію напише, а коли діло замисловате, вдаришся до секретаря. Мало чим дорожче заплатиш. Нарешті. Чи виграв, чи програв, а грошики давай. Живи, не тужи. Все одно, що лікар. Чи вилічив, чи залічив, плати. Входить Мартин. Мартин дає гроші. Я вже на вас покладаю всі свої надії. Трандалєв, не турбуйтесь, докажемо. Ну, прощайте. Чоломкаються і цілуються. Якщо буде нове діло, то дайте звістку, я приїду. А може й сам заверну. Пішов. Мартин. Діловий чоловік. Нема розумнішої служби, як гражданська. Здається, якби мене оприділив був покійний папінька на гражданську, то вийшов би первий чиновник. Коли ж покійний і не думав про це, все дбав про хазяйство. Пасіка, чумачка голову йому заморочили, а тепер другий світ настав. Треба чина, дворянства. А поки то вилізеш в люди, станеш на дворянську ногу, то багато клопоту. От сина оприділив земський суд, та ще мало знаю, не натерся. А Бог дасть не треться, тоді повіреного не треба. Самі всі іски поведем. Коли б ще дочку пристроїть за благородного чоловіка. Щось Степан мені казав про одного чиновника. Треба з ним побалакать. Входить Степан. Я вже зібрався, папінька, в дорогу. Мартин. От зараз коні запряжуть, та й з Богом. Омелько, запрягай коні та на тачанку підмазать не забудь. Я хотів з тобою ще побалакать про того, як його, от що був в нас з тобою на масниці. Ай, дай Бог пам'ять, чиновник на гітарі добре грає. Націєвський? О, Націєвський. Ти, здається, казав, що йому Марися вподобалась. Степан, він питав мене, чи багато за нею приданого дасте. То, певне, вподобалась. Мартин, а він сам має який чин, чи так ще канцелярист? Ні, він вже губернський секретар. О, чин має немалий. Степан, давно веде ісходящу. Ісходящу? А що то за штука така ісходяща? Така книга. Через його руки всі бумаги ісходять. Він їх і в розносні записує, і печата, пакети. Без нього ні одна бумага не вийде з ратуші. Виходить, важна птиця. Скоро і вступаючі йому поручать. Вступаючі? Тоді вже всі бумаги і в ратушу, і з ратуші будуть іти через його руки. А яка ж це должность? Регістратор. Губернський секретар ще й регістратор? Якраз для нашої Марисі жених. А за придане нехай не турбується. Скажи, щоб приїздив. Коли хоче, то нехай на наших же конях і приїде. Я його звідсіля одвезу в город на своїх. Побалакай з ним, так знаєш, політично. І коли тепер не приїде, то напиши мені, що скаже. Входить Марися. Тату, Степане, ідіть, мати кличуть. Марисю, скілько разів я вже тобі приказував, не кажи так по-мужичі, мамо, тато, а ти все по-своєму. Та ти цими словами, мов батогом, по уху мене хльоскаєш. Ну, а як же, я забуваю. Он як Степан каже. Папінька, мамінька. Степан. Або папаша, мамаша. Мартин. Чилі папаша, мамаша. Треба так казати, як дворянські діти кажуть. Марися. Я так і не вимовлю. Мартин. Привчайся.
Ти на такій лінії. До Степана. Ходім. Обнімай його за стан. Канцелярист. Пішли. Марися одна. І що це з батьком сталося? Все переіначують. Папінька, мамінька, аж чудно. Папаша, мамаша, ще чудніше. Не можу я так балакать. Входить Микола. А ти чого притисся? Микола. Хіба не можна? Марися. Та нема часу й побалакать з тобою. Степана виряджаємо в город. А я люблю з тобою сидіти і розмовлять так, щоб нам ніхто не заважав і ніхто нас не бачив. Микола. А мені вже обридло ждать і ховаться від людей. Сьогодні скажу своєму батькові, щоб побалакав з твоїм, а після провід і поженимся. Чи так, Марисю? Ну, а вже ж, чого ще ждать? Микола. Поклич мені Степана, я хотів з ним побалакати. Марися. Зараз. Микола. А йому сказать? Марися. З якої речі? Микола. А щоб на весілля приїхав. Марися. Поспіємо ще. Іде. Микола оглядається. Марисю. Марися. Чого? Микола підходить. Не будеш сердиться, як я тебе поцілую. Марися. Ну, мерщій. Микола цілує її раз. Хоче ще. Марися одводить його. Годі. А то ти до весілля націлуєшся, а послі обридну. Пішла. Микола. І ніколи більше разу не хоче. Тільки оскому наб'є. Стривай же, я женюсь. Завтра батько побалакають з дядьком Мартином, а через 2 тижні, Марися, буде моя жінка. Жінка моя. Тільки подумать та й гарно, а як оженюсь, о, Мариночко моя кохана, ти моє сонечко, і світиш мені, і грієш мене. Входить Степан. Здрастуй, Степане. Чоломкаються. Сьогодні вже їдеш. І до нас не зайшов. Може, гордуєш? Степан. Та, знаєш, не через те, що там що, а від того, що якось часу не було, короткий отпуск. Непременний засідатель отпустив мене на малий срок з родітелями повидаться. А тут бумаги про дворянство, то все з папінькою читали. А ти ж як поживаєш? Микола. Нам що? Вдень наробишся, а ввечері разом з Соловейком щебечемо по садках. От у вас, мабуть, скучно там, у городі. Степан. Чого нам скучать? У нас є більярд, бульвар чудесний, панночок скілько хочеш. У неділю бульвар ними цвіте, мов маком всіяний. А то збереться компанія та поїдемо на Сугаклей, варимо кашу, ловимо рибу, печеруємо раки ілі запиваємо трьохпробною і співаємо крамбамбулі. Микола. Що ж то трьохпробная і крамбамбулі? Степан. Трьохпробная водка, а крамбамбулі романс. І скучать немає часу. У нас щодня бумаг приносять з пошти по мішку. Микола. Що ж ви з ними робите? Степан. Записуємо у дежурну, потім вступающу, списуємо копії. Микола. А навіщо ж то? Степан. А які є бумаги, ай-яй-яй. Особливо, як заведеться пререкання, кому діло треба зробити. Тут один другого бриє так, що аж пальці знать. Наш секретар пише. Прошу не вдаваться в излишнюю, обременительную, бесполезную и для времени разорительную переписку, ибо 215, 216 и 217 статьи 15-го тома второй части издания 1857 года поучают, как следует сие дело направить. А нам знову отвечают, если категорически вникнуть в указанные статьи,
то они к делу не относятся, ибо... Чудесно! Микола, ти їх як молитви знаєш. Степан, на пам'ять заучую. Мені Антон Спиридонович совітують виучувати бумаги на пам'ять. Він теж виучував, а тепер столоначальником по уголовній часті. Микола, ну, як собі хочеш, я б скорій рови копав, ніж таку роботу робить. Степан, да, это правда, важко. Умственная робота вищого порядка предмет. Я, брат, зразу аж плакав, як оприділили мене в казначейство. Дали мені, знаєш, якусь відомість. Одні графки та цифри. Очі розбіглись, не знаю, котру поставив, котру ставить. Проминув одну графку, всунув цифру не туди. Нагородив харків макогоників і заморочився так, що замість пісошниці взяв чорнильницю і покропив відомість. Злякався, щоб не прив'язали до столу, та й втік. А потім оприділили мене в земський суд. Тут зовсім другі діла. 2 годи писав присяжні листи та всякі копії, а тепер і сочиняємо. Микола, до чого ж ти там дослужишся? Столоначальником буду, а потім, може, й секретарем. Чин дадуть. Женюся на багатій. Микола, так, а мені скучно за тобою. В місті вчились у отця Ксенофонта, у місті й науку скінчили, та й розійшлися. Пам'ятаєш, як на гречку отець Ксенофонт нас ставив за те, що не вивчили 9-го псалма? А ми повтікали додому і поховалися у бур'янах, а Марися нам їсти носила. Сміха. Мартин. Ну, сину, поснідаєш та й з Богом в путь. Вже коні готові, щоб сьогодні за сонця в город поспів. Бо завтра й на службу треба. Це не те, що воза підмазувать або воли на пашу гнать. Там діла поважній. До Миколи. А ти, хлопче, все батькові воли пасеш. Микола. Пасу. Не всім же, дядюшка Мартин, і в чиновники йти. Правда, правда. Не всякий може діло розуміть. Кому до волів, кому до бумаг. Така жеч. Микола подає Степанові руку. Ну, прощай, брат. Благополучної тобі дороги. Спасибі. Прощайте, дядюшка Мартин. Іди, здоров. Микола пішов. Мартин. Чого він до тебе в'язне? Які ви товариші? Мало чого, що з одного села, що однолітки, та у кожного з вас інша дорога. Ти, сину, не дуже дружи з нерівнею. Краще з вищими, ніж з нижчими. Яка тобі компанія, Микола? Мужик, одно слово. А ти на такій лінії тресся між людьми іншого коліна. Може, Бог дасть, і столоначальником будеш, або письмоводителем установого. Це не те, щоб половить, себе перістий. А піт йому лє, а пил припада на лице, і смуги по всій тварі та дьогтем смердить від нього, як від мазниці. А в тебе друга лінія. Одне те, що не сьогодні, а завтра утвердять в дворянстві, та от тобі й чин на той рік дадуть. Атестат з уєздного училища нужен, казав мені секретар, то ми достанемо, а друге хоч би зараз. Глянь на себе і глянь на Миколу. То такий мужик репаний, а ти канцелярист? Отак-то. Ну, а як будеш колеський регістратор, то тобі й мундир, який полагається, і кокарда. Степан, а як же? Воротник, вишитий по чорному бархоту золотом, застібається в один борт на 9 пуговиць. Мартин. О! Ач! Де ж йому рівняться? Коли б, Господи, тільки утвердили в дворянстві мерщій. Ти кажеш, що Каїтан Іванович завіряє, що коли вже депутатське собрання признало, то й сенат признає? Каїтан Іванович казав мені, поклонись батькові і скажи, що отот буде не доказуючий, а настоящий дворянин. Тепер безпримінно утвердять, бо діло в сенаті вже 6-й місяць. Мартин.
треба йому четвертей 5 вівса послать. Там, як побачиш Каїтана Івановича, нагадай йому про миндаль. Він вже знає. Скажи, папінька просили за миндаль. Не забудь. Добре, не забуду. Ну, ідеш, снідай, а я дещо звелю Омелькові. Степан пішов. Мартин один. Ну, тепер вже все одно, що й дворянин. Треба тільки дворянські порядки позаводить. Вирядю Степана і приймусь за дворянські порядки. Омелько! Омелько! Хоч і коштує багато, та зате ж порівняюсь з Красовським. Входить Омелько. Мартин. Ти б надів чоботи. Омелько. На біса я їх буду таскать в дорогу та ще й в будень. Добре й в постолах. Що ти тямиш, Гаво? Повезеш в город канцелярського і в постолах? Хіба я його буду вести? Коні повезуть. А я сяду на повозку, ноги в сіно засуну, то мені й байдуже. Не базікай. Надінь, кажу тобі, чоботи. Та що ж мене там танцювать заставлятимуть, чи що? Роби, що велять. Візьми рядно велике квітчасте та гарненько закрий сіно, щоб панич в реп'яхи не вбрався. Який панич? Хіба Красовського панич поїде з нами? 100 чортів тобі в потилицю! Наш панич Степан Мартинович! Подавись ти своїм Красовським! Степан Мартинович такий самий панич! Степан? Давно ж його призвели, хазяїн. От як я трісну тебе в пику твою репану, то ти не тільки Степана Мартиновича будеш паничем звать, а мене й не хазяїном, а паном зватимеш. Та за що ж биться? Панич той панич, пан той пан. Хіба мені язик отпаде, коли я вас буду паном величать? Про мене мені однаково, звелете, то юнкером вас зватиму. Та от шукай, там в коморі був вандальський дзвінок, причепи під дугу. Добре, пане. Ти яких коней запріг? Лиску, красавку і блоху. Ну, не ірод ти. Всі 3 з лошатами, а у блохи аж двоє. Панича везе в город тройкою з дзвінком, ззаду табун лошад буде бігти. Зараз мені перепряжи. Та хіба ж я знав, що його призвели? Яких же запрягти, бо знов не вгодю, то до вечора буду запрягать та випрягать. Кулката в корінь, зозулю карякошку на присяжку. Іди мерщій. Поки був чоловіком і не вередував, а паном зробили. Чорт тепер на нього й потрапе. Пішов. Мартин. Поки то ще люди навикнуть, як величать. Воно й самому, наче трохи чудно, то було Мартин, дядьку Мартине, а тепер пан. Нічого, призвичається. Входять Степан і Палашка. Палашка. Гляди ж мені сорочок, платків, щоб не порозкрадали. Там я тобі вирізала 3 пари нових онучок і все поскладала як слід. Мартин. Яка це в тебе шинеля? Ну я ж тобі казав, зроби таку, як у столоначальника. Степан. Сукна не стало на дармовіса. Наш тобі грошей і безпримінно зроби дармовіса. Та купи самоваря, чаю, сахарю і кофію. І пришлеш з Омельком. А там, що останеться, візьмеш собі. Може, рукавички купиш. Дивись, як люди, так і ти. Та чоботи честь раз у раз, що блищали, як у засідателя. Одежа перве діло. Та ще не забудь про те, що я тобі казав. Нехай приїздить хоч і на наших конях. Я його назад і одішлю.
Палашка. Хто? Мартин. А, послі. Як приїде, то побачиш. Присядь, може, на дорогу, так годиться. Я на неділю пришлю Каєтану Івановичу вівса і сіна, а ти, Стьопа, нагадай йому про миндаль. Входить Омелько в чоботях і в дранім кобеняку. Омелько. Та йдіть, бо кулкат не стоїть, аж ляга. Мартин. Ти пше мішок драний надів на голову. Він там осоромить панича. Надінь мені добрий кобеняк. Та ви ж за кобеняк нічого не казали, а тільки за чоботи. От наказання Господнє з таким паном. Звелів надіть чоботи, чіпляється за кобеняка. Пішов. Мартин. Ну, тепер з Богом. Встає. Прощай, цілує Степана. Слухай старших, виписуй почерка, завчай бумаги на пам'ять, трись. Трись меж людьми, і з тебе будуть люди. Палашка. Здоров'я бережи, шануйся, сину. Молися Богу по книжці. Степан. Прощайте, папінька, прощайте, мамінька. Мартин. Кланяйся ж там Каєтану Івановичу, Свириду Петровичу. Виходять. Завіса. Дія друга. Кімната у Борулі. За столом сидять Мартин, Гервасій і Матвій. Гервасій. Так от яке діло, пане Мартине. Ти знаєш, що я чоловік не бідний. Микола у мене один, то й він не буде бідувать. А в тебе одна дочка. Мій Микола і твоя Марися у місті виросли і полюбили одно другого, а ми з тобою давні приятелі. То як ти скажеш, чи не поженемо ми своїх дітей? Нехай наша давня приязнь закінчиться весіллям наших діток. Матвій. І я з охотою потанцюю на весіллі свого хрещеника. Ану, Мартине, рішайте, бо мені вже й танцювать схотілось. Мартин. Так-то так, приятелю мій. Я знаю, що ти не бідний, і, може, справді діти наші любляться. Та не випада тепер віддать мені Марисю за твого Миколу. Гервасій. Чого так? Мартин. Дочка моя дворянка, а твій син ні дворянин, ні чиновник. Так не приходиться дворянці йти за простого хлібороба. Я тепер на такій лінії. Гервасій. Он що. Я тебе, Мартине, не пізнаю. Поки ти не ганявся за дворянством, був чоловік, як і всі люди. Тепер же тебе десь вкусила шляхетська муха, і так дворянство в тебе засвербіло, що ти рівняєш себе з Красовським. Що мені Красовський? Я сам уродзоний шляхтич. Красовський був Бештанько, і батько його так само сидів у Шадурську на чинші, як і ми. А що він женився на дочці Шадурського і через те зробився державцем, то це ще невелика жеч. І мій Степан, Бог дасть, дослужиться до чина та жениться на Тридурській. І ми зовсім тоді порівняємося з Красовським. Гервасій. Далеко ходить. Красовський вчений, лікар. Красовський державець, а ти надимаєшся через силу, щоб з ним порівнятися, бундючишся дутим дворянством, з добра дива посварився з ним. Вір мені, що як будеш отак роздувати свій гонор, то Красовський з'їсть тебе. Подавиться, пане Гервасію, подавиться, я Глевкий. Матвій. Глядіть, щоб він вас не підпік. Гервасій. Що ж ти тепер зробиш? От він не хоче, щоб ти сидів на його власності, і вибирайся. А сам не підеш, під руки виведуть, за ноги витягнуть, викинуть за межу зо всім збіжжям. Що там рівняться? Мене викинуть? Мене за ноги витягнуть з прапрапрадідівського ґрунту? О! Та хто посміє? А стрічний іск? А апеляція?
я його ще вострох посадю за обіду. Я правду судом отшукаю, я йому покажу, яке я бидло і яке теля мій син. Гервасій, ти осліп од дворянства. І поки ту правду знайдеш, то все хазяйство профискаєш, і все-таки нічого не доб'єшся, і Красовський тебе випре звідціля. Не діжде! Не будь я Мартин Боруля. Мав би все хазяйство сплюндрувать, а докажу Красовському, докажу, що я такий самий дворянин, як і він. Уродзонний шляхтич Мартин, Геннадіїв син, внук Матвія Карлова, правнук Протасія Гервасієва, Боруля з сином Степаном, Гербат Сівдар. О! Стокроць дзяблів його мамці і його таткові. Гервасій, гай, та ще й зелененький. Герб, а звідкіля? Що означати слово «Сівдар» ти сам не знаєш. А нащо мені знать? Герб єсть знак шляхетського достоїнства. Гервасій, де вже нам носиться з гербами? Правда, що ми всі шляхтичі і всі дворяни, тільки щабльові. Матвій, ха-ха-ха, щабльові? Як то, пане Гервасію, щабльові? Гервасій, такі, виходить, маленькі, що повипадали крізь щаблі своїх невшитих лупками возів і розгубились. Одно слово, голопуза шляхта. Матвій, ха-ха-ха. Мартин, може ти щабльовий і голопузий шляхтич, а я уродзоний. Не віриш? У мене є копія з протоколу депутатського собрання, коли хочеш покажу. Я і сам не знав, а тепер довідався, що прапрадід мій був стражником таможеного скарбу, і на його бумагах підписаний сам суперінтендант Севастьян Подлєвський. О, що! І в Красовського не кращі бумаги. Гервасій, що там бумаги? Красовський на лікаря вивчився, то йому шляхетство пристало. Тепер він їздить в колясі, його вже крізь щаблі не протягнеш. А бумаги, тьфу! І у мене було їх доволі, а тільки я переконався, що нам дворянство так личить, як корові сідло. Може, ти й корова, а мій прапрапрадід, Гервасів, був стражник, чув, а мій був підкоморий. Мартин, твій під коморою тільки сидів, то інша жеч. Гервасій, а твій стеріг тієї самої комори, де мій сидів. Матвій, та буде, панове, то ще полаєтесь. Що там по титулі, кеди нема ніц в шкатулі? Краще, пане Мартине, віддайте Марисю за Миколу та зап'ємо мого рич. Мартин, ні, пане Дульський, в мене, слава Богу, є і в шкатулі. Я на другій лінії. Гервасій, він дворянин. А щоб ти знав. Ей, горе з такими дворянами, а по-моєму, хто вчену голову має, то дворянин. А вже як неграмотні дворяни, то я неграмотний? Вибачай. То ти неграмотний, бо вмієш тільки молитви читати, та й то по батьківському молитвеннику, а по чужому не втнеш. А я й скоропись розбираю. Гервасій, по батьківському молитвеннику тепліш молиться. Матвій, ну годі, панове, бо я бачу, що посваритесь. Гервасій, і справді, як наше не влад, то ми своїм назад. Прощайте, пане уродзонний. Тільки глядіть, щоб не чухались, як дворянство крізь щаблі випаде. Іде. Не журись, у нас вози лупками вшиті. Матвій, от і не вгадав. Думав, мого рич шпить, а піднесли дулю, і ніс, здається, не свербів. Мартин, чого ж? Милості просю, сідайте, я зараз почастую. То одна жеч, а це друга. Гервасій, де вже нам з дворянами за одним столом сидіть? Пішов. Матвій, прощайте, пане Мартине. Жаль, що так розходимось. Мартин, оставайся, закусимо. Матвій, нехай другим разом, а тепер не приходиться. У місті прийшли, у місті й вийдем. Ще раз скажу, жаль, що ви не віддаєте Марисю за мого хрещеника. Славний парубіяка. Я й сам знаю. Так не рівня по званню. Матвій,
До побачення. На відході. Може, ще роздумаєте і на Троїцю потанцюємо. Пішов. Мартин. Може, і на Тройцю потанцюємо, тільки не на Миколинім весіллі. Бач, хлоп, підніжок пана Красовського, туди ж в рідню лізе. Вмийся попереду. Якби не в моїй хаті, їй наплював би Гервасієві в самісіньку пику за його холопські речі. І він зо мною рівняється. Далеко. От як приїде сьогодні з города наш жених, губернський секретар-регістратор, тоді милості просю подивитися, за кого Боруля віддає свою дочку. Ха! Входить Палашка. Палашка, а чого це Гервасій і Матвій заходили? Гервасій свата нашу Марисю за свого Миколу. Палашка. От і слава Богу! Я рада, що такого зятя мати буду. Поштивий, добрий, хазяйський син. Мартин. І хлоп. Ну, такий же, як і ми. Дурна. Сам ти, дурний, чого лаєшся? Що ж ти маєш проти Миколи? Сліпа. Тьфу, це, мабуть, тобі повилазило. Глуха. Отже, їй-богу, вчеплюсь в чуприну, як будеш лаятись. Мартин набік. Чого доброго вчепиться. Це буде не по-дворянськи. Не серця, Палазю, скажи мені. Ти бачила ту бумагу, що Степан привіз? Бачила. І чула, що він читав у бумазі. Чого ти причепився до мене? Не балакай навтямки, кажи товком. Чи віддамо Марисю за Миколу, не мороч мене. Діло 6 місяців в Герольдії. Не сьогодні-завтра утвердять в дворянстві, а я дочку віддам за мужика? Що ж то я з глузду з'їхав чи як? Здається мені, що з'їхав. Не велиш ні мені, ні дочці робить. Сам не робиш, понаймав наймитів, наймичок, хазяйство псується. Палазю! Дворянин одно, хлоп друге. Може, ти цього не розумієш, то я тобі ясніше скажу. Сметана одно, а кисле молоко друге. О! Розумієш? Одно розумію, що ти стерявся розумом. О, Господи! О, Господи! Нащо ти мене довів до того, що я одружився з простою мужичкою? Нічого не тяме, як до пенька балакаєш. І казав же ж покійний папінька, жений сину на шляхтянці. Ні, таки погнався за чорними бровами. От і дожив. Брови злиняли, а гонору як не було, так і нема. Божевільний! Їй-богу, божевільний, ти б дроку напився. Що ти будеш з нею балакати? Хіба тобі краще буде бачить свою дочку зарепаним мужиком Миколою, ніж за губернським секретарем-регістратором? Краще кажи! Палашка, де ж він, в біса той розтиратор? Регістратор! Та не вимовлю. Ото ж бо є. Приїде, душко, приїде. Про нього ж я ж казав Степанові на одіці, чула? Ну то чом же ж ти мені не сказав? А то й сліпа і глуха, тільки роздратував мене. Ну, а Марися? Ти ж її питав, може вона не схоче? І питать не буду. Нащо питать? Вона не дурна, в ній батькова кров, розбере, не бійсь. Де пан, а де мужик? Палашка, ну, дай Боже, хіба ж я їй ворог? Мартин, і я не ворог своїм дітям. Хочу обох дітей пристроїть по-дворянськи. Тільки ти, Палазю, душко, зділай милость, не супереч мені. Слухай мене. Палашка, не дратуй мене, то все буду робити, як звелиш. Мартин, ну годі. Сідай, душко. Омелько привезе самовар, чаю, сахарю і кофію. Чай я пив, знаю, як його настановлять. То сам тобі розкажу. А кофію не знаю, як роблять. Піди ти зараз до Сидоровички, вона зна і повчися в неї.
Розпитай гарненько, як його роблять і коли його подають. Чи до борщу, чи на ніч. Палашка, а коли ж приїде жених? Мартин, от Омелько привезе звістку, а може й самого привезе, бо не дурно ж його так довго нема. Мабуть, задержав, поки з присутствія вийдуть. Палашка, то я зараз і піду, бо, може, сьогодні й привезе. Іди, душко. Розпитай гарненько про всі звичаї і порядки дворянські. Палашка пішла. Мартин, довго ж Омелька нема. Певно, привезе жениха. Та й вже пора б йому приїхать давно. Треба буде попросить на вечір Протасія. Він гарно і багато вміє балакать. А важко й в дворянстві жить. Розходу, самим робити якось не приходиться. Входить Трохим. Пане, наших 2 пари волів і 2 корови зайняв економ у двір. Мартин, де ж вони паслись? Трохим, та в череді, з череди й зайняв. Як він смів? Трохим, так пан Красовський звелів. О, виродок шляхетського заводу. О, гайдамака, грабитель. За що? Каже, що на вас накинули чинш і поки не заплатите, не віддасть. Не віддасть? Бери палицю. І мені знайди доброго дручка. Я їм покажу. Ми їм покажемо. Ні, пане, я не піду. Він похваляється і вам на спині горба зробить. Каже, Боруля добивається бумажного герба, а я йому на спині горба надрукую. Хто це сказав? Економ. Ох, хлоп поганий. Він наймит Красовського мені горба зробить. Мені та я... Запрягай коней, поїду зараз в стан. Це грабіж. Трохим, нема ж на тачанки ще з города. Біжи до Сидоровички, позич. Трохим пішов. Граблять. Це мені ще й на руку. Нехай граблять. Разом за все отвід даси. Ні, пане Красовський, Боруля ще потягається з тобою. Мабуть, почув, що діло в Герольдії, апеляція, стрічний іск йому в печінку сіли. О, пресвятая діво, вмішайся в моє діло, поможи мені ворога свого доконать. Входить Трохим. Там прийшов Омелько. Який Омелько? Та наш же Омелько. Сам? Сам. Що ж це за знак? І забарився, і жениха не привіз. До Трохима. Запрягай же свіжих коней в нашу натачанку та поїдемо зо мною в стан, а Омелько нехай зараз йде в хату. Він боїться йти в хату. Чи ти не здурів? Чого він боїться? Та коней наших покрали в городі. Як? О, Господи, нова напасть. Тягни його сюди. За чуба тягни. Біжить до дверей. Омелько, ірод, супостат. Іди в хату. Входить Омелько босий. Де коні? Азіят. Украли. Вкрали? І чоботи, і кобеняк украли. Як же в тебе голови не вкрали? Бо нікому не потрібна, в кожного є своя, хоч поганенька. Що мені тепер з тобою робить? А? Що? Бодай ти галушки не проковтнув, щоб ти вареником подавився. Кажи, шкуру з тебе здерти. Розказуй, Анахтема, як було діло. Та так було діло, що як приїхали ми з паничем, зараз понаходило тих судейських, видимо-невидимо. Послали за горілкою, панич достали сало, курей і прийнялися трощить та пить. А далі, спасибі їм, і мене почастували. А чарка така, що і собака не перескочить. Я довго не хотів випити.
повної. А таки випив і закусив салом. У мене з дому було своє сало і хліб. Мерщій розказуй, ти з мене печінки витягнеш. Не перебаранчайте, пане, бо ж ви мене зіб'єте з пантелику. Я тебе з ніг зіб'ю і шерсть на тобі вискубу. О, я й забув, що казав. Говори, бісова патяка, буду мовчать. Говори. Випив, закусив салом. Ну, у мене з дому було своє сало і хліб. Чув. Напоїв коней і хотів спать лягать. А тут, спасибі їм, ще піднесли. Потім третій раз почастували. І вже не скажу вам, чи частували ще й четвертий раз, чи ні, бо не пам'ятаю, як і заснув. Вранці до схід сонця прокинувся. Не можу голови підвести, почав пригадувати. Де я? Не пригадаю. Глянув набік чиїсь босі ноги на полу драбку. Що воно за твар, думаю, собі втислася до мене на повозку, чи не горпина? А далі думаю, коли є ноги, то повинна бути і голова, а голови не видко, тільки моя. Та й своєї голови не бачу, а чую, що на в'язах щось таке важке теліпається, мов хто начепив клунок з піском. Помалу підвів я голову, дивлюсь, нікого нема, кругом чужа оселя. Боже мій, тут зразу голова моя зробилася легка, як вівсяна полова, і я догадався, де я, і що зо мною було. Схопився сюди, туди, нема ні коней, ні чобіт, ні кобеняка. Сів я та й заплакав. Мартин. Заплакав. Гіркими сльозами заплакав. Чоботи ж були настоящі, шкапові, а кобеняк. Луципер, а коней тобі не жаль? Та коні знайдуться, бо там який судейський з мідною бляхою на грудях списав все. І як коней звуть на ймення, і до якого полудрабка, котра коняка була прив'язана, і полудрабки розгляділи, все як слід. Я розказав всі прикмети. Записали й те, що як вдариш батогом, то кулкат крутить хвостом соб, а зозуля крутить хвостом цабе. Все записали. Коні знайдуться. А от чоботи і кобеняк. Геть з очей, паршивий робітник, тобі гіндики пасти, а не коней глядіть. Самі кращі коні пропали. Будеш же ти отслужувати мені за коней 6 літ. А буду, таке діло. Набік. А хто ж мені отслуже за чоботи та кобеняк? Якби не ти, я б їх і не брав. Мартин до Трохима. Біжи до Сидоровички, візьми на тачанку чи візок, запрягай коней, та хоч вночі поїдемо до Станового. Трохим вийшов. До Омелька. Ти чого стоїш? Пішов! Не печи моїх очей. Та тут ще лист від панича. Чого ж мовчиш? Давай мерщій, шелепа. Омелько достає шапки. Та не гримайте хоч за листа, бачите, зашив як далеко. Боявся, щоб хто не вкрав. Думаю, хоч шапку і вкраде,
то лист буде цілий. Чорта з два найде. Нате. Мартин, прочитавши, що його робить, жених обіщав приїхать, як коней пришлю за натачанкою. Тут грабіж, там коней покрали, памороки забило. Іди, розумна голову, надівай по столи, поїдемо зо мною в стан. А Трохим поїде в город зараз, щоб завтра на тачанку привіз. Упряж, де ти зоставив? Злодії взяли, тільки через сідельник зостався, щоб ти на ньому повісився. І упряж позич в Сидоровички. А коней яких запрягать? Не питай мене! І дорогою не балакай до мене, бо я тебе, капловуха собако, геть чисто всього опатраю. Ну й сердитий. Що то пан? Пішов. Мартин. І язик став, як кілок, і в роті пересохло. Ах, синок, синок. Я тут із шкури вилазю, щоб його в люди вивести, а він там п'янствує. Входить Омелько. Ти чого знову в вічі лізеш? Кортить, щоб поскуб? Письмоводитель станового приїхав. Питається, чи ви дома, то я не знав, що й сказать. Боявся, щоб не лаяли. Що йому сказать? Зви! Проси, бачиш дома, хіба тобі повилазило? Омелько вийшов. Мартин біжить до бокових дверей. Палашко! Письмоводитель приїхав! А, я й забув, що її нема. Марисю! Пошли за матір'ю до Сидоровички, а сама вари вареники, печи курчат, нехай дівчата печериць назбирають, в сметані насмажиш, та яєць зварив снятку і молока спар. Нехай Омелько порося заколить, та квас, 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 що був, бо він раз у раз з похмілля. Певно, привіз утверждення в дворянстві. А тепер, пане Красовський, я тобі покажу, яке я бидло і яке теля мій син. А, Нефодій Осипович, пожалуйте, пожалуйте, дорогий гостю. Завіса. Дія третя. Мартин. Цілу ніч з досади не спав. Як прочитав Нефодій Осипович бумагу, щоб мене безотлагательно вивести з ім'я Красовського, то наче 5 котів скочило в груди і разом почали дряпать там своїми гострими кігтями. Ну, пане Красовський, сипеш ти грішми, щоб мене вивести звідціля. І я посиплю, де треба, щоб тебе в острог посадить. Нефодій Осипович за грабіж взяв заявлення, каже, це уголовне діло. Красовський хвалиться та похваляється. Хвались, хвались. Коли б мені ще роздратувати його, щоб він розбій який зробив. Та на Сибір. Що Сибір? На каторгу його будеш ти знать, Борулю, і дітям закажеш. Я не буду хвалитися, ні, а тим часом і в острог, і в Сибір, і на каторгу тебе запру. О, не я буду. Якби не ждав сьогодні жениха, то зараз би поїхав в город до повіреного, там голова губернію править. Ну, та день-два підожду. Гей, Омелько! Бог дасть, дочку пристрою, тоді заживу настоящим дворянином. Собак розведу, буду на охоту їздить, в карти грать. Входить Омелько. Чого ти лізеш, як черепаха? А хіба я птиця? Літать не можу, поки встанеш, поки прийдеш. Ну, годі. Коли б чоловік
крила мав. Годі. Ну, ніколи не дасть договорить. Іди мені зараз аж на шпиль, звідти видко верстов на 5 по дорозі в город, будеш там сидіть і ждать. Чого? Слухай. Та я ж слухаю. Мовчки слухай. Мовчу. Як побачиш наші коні і нашу натачанку, і буде там сидіть двоє, прибіжиш додому попереду, а як не добіжу попереду, що ти йому будеш казать? Трохим же буде кіньми їхать, а я пішком бігтиму, то хоча б з мене й дух виперло, а я не вспію вперед. Хіба разом прибіжимо? Не разом, бусурмене, не разом. Треба, щоб ти його здалеку побачив і вперед прибіг. Не прибіжу. Годі в 5 назад тому, може, й прибіг би разом, а тепер не прибіжу. Та й нащо ж я буду бігти разом з ним? Він буде їхать, а я буду бігти біля натачанки на сміх людям, як собака. Та трохим назло мені запустить так коней, що й чорт з ним не збіжить. Хіба ж я тебе, супесе клятий, за тим посилаю, щоб ти на випередки з кіньми біг? А хіба я знаю? Мартин бере його за груди. Не знаєш? Омелько набік. Отже, останню свиту порве. Звістку, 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 щоб подав вперед, гость важний приїде. То дозвольте коня взять. Бери, бери, бодай тебе за пупа взяло, тільки не муч мене. А якого ж коня взять? Я візьму рака. Мартин бере його за шиворот, поверта до дверей і виводить. Та постривайте, пане, я сам піду, а то ви мені свиту порвете. Випхнув Мартин. От мука мені з цим каторжним Омельком. І вигнав би. Жаль, давно служить. І привик до нього так, що як не бачу довго, аж скучно. А він, чорт його знає, чи нарошне дражнить мене, чи таки справді дурний трохи зробився. Входить Марися і несе клунок. Куди це? Що це? Марися, треба прати сорочки, тощо багато набралося вже шмаття. Я тебе постираю. Страмить мене хочеш? Дворянська дочка сама стирає. Може, ще й на річку підеш? Для чого ж я 2 робітниць найняв? Вони на городі копають, а я що буду робити? Справді, й сам не знаю, що б вона робила, яку б роботу їй дворянську знайти. Нічого не роби. Та я ж так занудюсь без роботи, захворію. Глупство! Наглядай, щоб другі робили, а сама надінь мені зараз нове плаття, помий гарненько руки та й сиди, як панноці слід. Та руки мені мий разів 3 на день, не жалій мила. Ну, на лиці вона й так гарненька, а треба присипать ще борошенцем. Є таке борошенце, не знаю, як його звуть, і де воно продається. Як собі хочете, а я, їй-богу, без роботи не буду сидіть. Не смій мені, кажу! Яку б їй роботу найти пристойну. А, я тобі п'яльця достану, будеш вишивать у п'яльцях. Так я ж не вмію. Навчися, не святі горшки ліплять, а шмаття однеси назад. Марися знизує плечима і виходить. Піду ж справді до Сидоровички. Я бачив в неї п'яльця, а вона вже стара, не бачить, то віддасть для Марисі, для своєї хрещениці, і покаже, як на них вишивать.
Ой, поки то все поставиш на дворянську ногу, то й чуб тобі свердлом стане. Пішов. Марися, таке щось чудне в нас робиться, що хоч з хати тікай. Чую я, що батько все про дворянство балакають, а ніяк не розберу, чого то дворянці стидно робить. Дивно. Перше батько казали, що всякий чоловік на світі живе за тим, щоб робить, і що тільки той має право їсти, хто їжу заробляє. А тепер вже все на виворіт. Коли б Миколу побачить. Вчора був його батько в нас, чи говорив же він про наше весілля. Микола, певно, знає, хоч би прийшов, заспокоїв мене, а то чогось невесело на душі, наче щось недобре серце віщує. Хотіла вчора ввечері вийти до Миколи, лихий приніс письмоводителя, з ним порались до півночі, поки нагодували. Сьогодні ввечері побачусь. Микола під вікном. Марисю, можна зайти? Микола. Заходь, заходь, я одна, ні батька, ні матері нема. Входить Микола. Марисю, моя рибонько, що будемо робити? Твій батько не хоче віддати тебе за мене. Чом? А що я не дворянин? І тепер мій батько розсердились, хочуть, щоб я сватав дочку Котовича. Що ж ти зробиш? Не знаю. Посватать замість тебе дочку Котовича, розбить свої надії, а з ним серце все одно, що живим лягти в домовину. Знов же не послухать батька, то прийдеться з ним посваритися. А тим часом ти покірна волі свого батька підеш за другого. Тоді вдвоє тяжча моя мука буде. Я потеряю і батькову ласку, і тебе. Ой, чом я не дворянин? Марися, ти мене любиш? Микола, умру без тебе. Марися, і я люблю тебе так само. І ні на кого не проміняю. Слухай же мене. Корися батькові своєму. Та тільки сватать Юльку не спіши. Проси його, щоб підождав, поки її ти сам не розпізнаєш. Він тебе любить, згодиться. А я тим часом роздивлюсь, прислухаюсь і розміркую, що робить. Микола, Марисю, ти мій розум, моє серце, мої очі. Дай поцілую тебе за пораду. Тепер нам не до того. Іди додому краще, щоб нас тут не зуспіли. Тоді й заміри наші розлетяться. Йду, Мариночко моя. Ввечері ж ми зійдемось знову. Марися, жди мене під яблуню в садку. Микола, коли б мерщій зайшло сьогодні сонце. Пішов. Марися одна. Так от яке зуспіло мене горе. Дворянина батькові взяті схотілось. Ой, Боже мій, та де ж на всім широкім світі знайдеться дворянин, щоб так мене любив, як любить мій Микола? І я, кого так щиро полюблю, щоб промінять його, забудь? Нікого. Краще смерть, ніж заміж за другого. Входить Палашка. Мамо, чого, дитино моя? Що в нас робиться? Чом батько від Миколи старостів не прийняли? Я ж вам давно казала, що люблю його, що він буде мене сватать, і ви самі тому раділи. Ой, дитино моя, не пристало тепер тобі йти за Миколу. Батько каже, що ми в дворяни вийшли, панами стали, а Микола не дворянин, і через тебе не рівня тобі. Не рівня? Боже мій, а хто нам рівня? Хіба хочете, щоб я дівкою посивіла? Не журись, дочко, не посивієш. Жених є, гарний, і чин має. Є? Хто? Отой судейський, що приїздив до нас з Сьопою на Масляній. Ти йому вподобалась, пам'ятаєш, що грав на гітарі, співав. Чин великий на ньому, ростератор, либонь. Мамо, голубко моя, я давно вже люблю Миколу, а того судейського тільки раз бачила, не знаю його і знать не хочу.
Ох, не завдавай же й мені жалю. У мене в самої серце болить за Миколу, я сама його люблю. Та що ж нам робить? Що нам робить, коли тепер не приходиться тебе за простого віддать, бо ми в дворяни вийшли? Мамо! Жили ж ми перше без дворянства, і всі були щасливі. Нащо ж дворянство нам здалося, коли воно горе приносить? Коли через нього ви хочете мене нещасною зробить, занапастить мій вік молодий? Мамо! Я ж ваша кров, не губіть мене! Віддайте заміж за Миколу, я не хочу бути дворянкою. Краще жить на світі щасливим мужиком, ніж нещасним паном, це всяке знає. Правда твоя, ох, правда моя добра, ти моя розумна дитино. Ти побалакала зо мною, і в мене наче полуда з очей впала. Сама бачу, що дворянство нам біду робить. А почну батькові казать, щоб не видумував нічого, щоб жив по старовині, то закричить, затопа ногами почне читать мені якісь бумаги про дворянство, затуркає мене, загиркає, зіб'є з пантелику. І я думаю, може, й справді вже ми дворяни, і починаю по-панськи привчатись, і самій тоді хочеться тебе за благородного віддать заміж. Тепер не знаю, що й казать, що робить. Вимучилась зовсім і одуріла. От вже другий день ходжу до Сидоровички, вчуся дворянським звичаям, щоб прийнять жениха, бо він сьогодні й приїде. Сьогодні? Мам, вговоріть же, татка, щоб не губили мене. Ой, не можу, дочко, не можу. Тільки посваримось, дитино моя, а товку не буде. Ще й поб'ємось на старість, бо вже 2 рази мало-мало не бились. Законом чути голос Мартина. Сюди, сюди, помалу тільки. Батько йде. Ходім відсіля. Пішла. Марися, що мені робить? Ще батькові впаду в ноги. Пішла. Мартин, а за ним хлопець, вносить п'яльця. Мартин. Отут, хлопче, постав і йди собі. Хлопець ставить п'яльця і виходить. Мартин. П'яльця? І не хитра штука, а зараз красу господі придали. Якось аж веселіше горниця дивиться. Нехай Марися вчиться. Сидоровичка обіщала показать, спасибі їй. От і благородна кума в пригоді стала. Кумів завжди треба вибирать значних і благородних. А як Бог дасть, Марися вийде заміж, то первого онука он як охрестю. Кумом візьму полковника Лясковського, а за куму генеральшу Яловську. Входить Марися і пада йому в ноги. Що це? Марися. Не губіть мене, не топіть мене, я у вас одна. От то, Господи, як злякала, аж ноги затрусились. Встань. Чого тобі? Не віддавайте мене заміж за того жениха, що приїде з города. Я його не люблю. Я за нього не хочу. Як? За благородного чоловіка не хочеш? За кого ж тебе тоді віддать? Віддайте мене за Миколу. Світ на виворіт. Панноці мужика забажалось. Не смій мені про це й заїкатись. Я люблю Миколу, він мене любить, ми будемо щасливі. Що то за слово таке? Любить. Кажи мені, що то за слово таке, га? Що воно означає? Чина? Чи дворянства? Я не вмію розказати, Видумка, витребеньки, баб'ячі химерики. Чина, дворянство треба любить, а другої любові нема на світі. Я собі смерть заподію, коли... Не сердь мене, бо я порву на собі всю одежу. Чуєш? Здуріла дівка, ще й не розгляділа добре благородного жениха, а вже й рятується. Та жених такий, що хоч би яка панночка з охотою пішла б за нього. От приїде, побачиш. А про Миколу й не думай. Та я скоріше вб'ю тебе, ніж віддам за мужика. Я тебе з дому вижену. Та я не знаю, що я зроблю. О, дітки, ти для них піклуєшся, побиваєшся, шкури лізеш,
а вони замість дяки серце тобі надвоє роздирають. Мало мені муки з Красовським і так, та ще тебе віддам за мужика, щоб він зуби скалив. Іди, жених вже, може, з гори з'їжджає. Іди, вдягнись мені в нове плаття, а цих речей, щоб я більше не чув. Тату. Який я тато? Що за тато? Папінька. І слухать не хочу. Іди роби, що велять. Марися пішла. Не знає свого щастя. Сказано, молоде, дурне. Ох, діти, діти, якби ви знали, як то хочеться бачить вас хорошими людьми, щоб ви не черствий хліб їли. Якби то знали, тоді б зрозуміли, що батьки не вороги вам. От, трохи погримав, вже й жаль. Воно ж дурне, дума, що я їй ворог. Ворог за те, що витягаю з мужичества. А чого це мені коштує? Колись подякує. Входить Омелько. Їдуть? Омелько задихався, не може говорить. Їдуть. Мартин, чого ж ти так засапався? Сопеш, як підпалений кінь, далеко? Втомився. Ти ж конем їхав. Де там? Упав к бісовому батькові з коня. Мартин, я ж кажу, що так. Далеко? Ні. Зараз за могилою і впав. Тільки що виліз на рака, а та не про те питаю, чи далеко їдуть. Та ні, вже близько біля двору. Ти ж бачив, хто їде? А хто ж? Трохим їде нашими кіньми і нашою натачанкою. А в задку сидить хто-небудь. В задку не примітив. Чого ж ти біг, бодай ти луснув? Іде до вікна. Омелько. Чисто коліно збив, болить, як печене, прибіг попереду, а він ще й лається. Чорт на тебе вгодий. Пішов. Мартин. Він! Жених! Душко, Палазю! Приїхав! Жених приїхав! Одягайтесь, мерчіть! Ай, господи, аж серце забилось! Прийнять треба на славу. Відчиня середні двері. Входить Націєвський з гітарою в руках, в шерстяній накидці. Мартин іде до дверей, розставивши руки. Милості прошу, дорогий гостю! Націєвський кладе гітару на стілець, обнімаються і цілуються. Завіса. Дія четверта. Омелько і Трохим вносять стола. Омелько. То це жених нашої Марисі сьогодні й заручений? Трохим. Еге. Дорогою він мене частував біля кожного шинку. Гарний панич. Омелько. Він же й мене частував тоді, як чоботи і кобеняк украли. Бодай йому. Трохим. І що вони роблять, ті судейські? Такого їх, як галок восени. Бумаги, каже, пишуть. Нащо ж ті бумаги? На продаж? Продають? Та хто ж їх купує? Кому вони потрібні? Хіба на цигарки? Виходить, є такі люди, що купують. От бачив повіреного, що приїздив, коні, як змії, тарантас блищить, фурман, наче коробейник, у лаз. Бачив? Отже, він бумаги продає. Його фурман дав мені на цигарку легкого тютюну і розказував, що, каже, його пан якісь бумаги пише і продає людям, що кому потрібно. З того й хліб їсть, і будинок має в городі. От і наш пан, каже, купив якісь бумаги у нього на Красовського,
А Красовський, каже, довідався, приїздив аж у город, заплатив дорожче, і він продав йому бумаги вже на нашого пана. Так і торгує. Диви, всякому чоловікові назначено, що робить, з чого хліб їсти і що йому мать. От мені назначено, щоб я без щобіт був і без кобеняка, і вкрадено. Трохим. Мабуть, що так. А не чув, коли буде весілля? Не чув. Вчора гуляли довго. Жених і досі спить. Входить Мартин. Чого ви тут стовбичите? Омелько. Стола від Сидоровички принесли. Ага. Ну, біжите, Омелько, принеси вмиватися паничеві. Омелько і Трохим виходять. Мартин. Ще спить. Сказано, чиновний чоловік, не те що простий шляхтич. Ще й чорти навкулачки не билися, він схопиться і гасає по хазяйству. На що вже я, от, здається, зовсім вибився на дворянську лінію, а не можу вранці довго спать. Боки болять, а треба привчатися. Воно якось так зовсім другу пиху тобі дає. Прийшов хто рано, чи там яке діло по хазяйству, а ти спиш. Дома, пан, питають? Та ще сплять. О, і всі на пальчиках. Безпремінно заведу такий порядок, чи прокинувся, чи ні, а буду лежать до сніданку. Омелько несе ночви і відро води. Що це? Та умиваться ж. Ну і що тобі сказать? Де ти бачив бусурмени, щоб люди в ночвах умивались? Поросят тільки у ночвах патрають, а ти хочеш благородного чоловіка, та я ж письмоводителеві над ночвами ціле відро води на голову вилив. То інша річ. Чоловік сирий і на похмілля, а цей хіба тверезий вчора ліг. Не твоє діло. Іди візьми велику дерев'яну миску і води в полив'яний глечик. І щоб то відразу сказать, а то носись. Пішов. Мартин, треба десь такого служку достать, щоб при горницях був, бо Омелько старий для послуги, нічого не тями. Омелько вертається з глечиком і мискою. Там постав, і якщо спить, то навідайся через яке врем'я. Омелько пішов в другу хату, входить Палашка. Мартин. Спить ще. А що, як там, душко, в тебе, чи все готово? Палашка. Поки люди посходяться, все буде готово. Входить Омелько. Мартин. А що? Потягнувсь, лупнув очима, повернувся на другий бік і знов захріп. Мартин. Навідайся ж опісля. Може б я там посидів, поки прокинеться. Опісля, кажу тобі. Чого ти там будеш стирчать, ще й сам заснеш. А потім прозіваю, будете лаять. Не потякай. Поклич панночку, де вона? Порося патрають. Ой, нехай вдягнеться, сюди йде. Омелько пішов. Мартин до Палашки. Я ж тобі казав, я ж тебе прохав, щоб ти їй не давала ніякої роботи, руки чисто перепаються. А ти порося її заставила патрать. Та цей вже не гримай, який же чорт буде обід варить, коли робітниці не тямлять нічого. Палазю, не кричи, душко, а то почує. Ну, іди, душко, сама, обід готов, а вона нехай ще побуде з женихом. Палашка, ти ж з ним балакав. Та ми вже зовсім скінчили з ним 500 рублів приданого, весілля на наш кошт, 2 годи доставлять в город топливо і деякі предмети на довольствіє, і хату поставить в городі. Місце в нього є. Входить Марися. Ну, іди, Палазю, щоб справді там робітниці не нашкодили чого в обіді, а то замість поросяти подадуть обгорілий оцупок. Палашка пішла. Ну, моя дитино, я вже скінчив з своїм женихом. Сьогодні заручений,
а на тройцю й весілля. Марися, не любите ви мене. Випихаєте з дому. Мартин, я тебе не люблю. Господи, душу свою готов тобі віддать. Для кого ж я побиваюсь, як не для вас? Послухай мене, доню моя. Краще білий хліб, ніж чорний. Краще пан, ніж хам. І батькове око, як прийдеться умирать, закриється спокійно, бо душа моя знатиме, що мої онуки – дворяни, не хлопи, що не всякий на них крикне «бидло», «теля». Ох, дочко, ти не знаєш, як тяжко хлопом будь. Всіх бояться, всіх лічить вищими від тебе, і дай Бог, щоб ти не знала. А я всього попробував, знаю. Не хмурся, не хмурся. Жених вийде, а ти сядь за п'яльці. Будь з ним приязна. Сядь, доню, за п'яльці. Якось пристойніше сидіть, так ніби за роботою. Отак. А я зараз вернуся, а ти поводься з женихом як слід дочці Мартина Борулі, уродзонного шляхтича. Пішов. Марися. Ох, тату, тату, якби ви знали, як мені тяжко слухати ваші речі, наче тронулись, борони Боже. Що мені робить? Щоб не сердить батька, я тим часом покірствую. А чого наговорю женихові, то нехай тільки слуха. Коли ж і після того не отчепиться, то піду вже на отчай. Нехай хоч б'ють, хоч ріжуть, однаково. Входить Омелько. Несе обома руками миску, а в мисці глечик. Вже одягся. Ну, жених, яка в нього червона жилетка, аж очі в себе вбирає. Очиніть мені двері, а то воду розхлюпаю. Марися очиня. Хоч би нас почастували добре на заручинах, дома не страшно й випить. Вийшов. Марися, виходь, виходь скорій. Може, сам отцураюся, коли почуєш, як я тебе поважаю. Входить Націєвський, одягнений у сюртук, з куцими полами. Рукава з буфами, коло плечей ущі, а біля руки ширші. Штани широкі, трубою, коло чобота зовсім узенькі. Жилетка червона, двобортна, без манишки, з мідними пуговицями, шия пов'язана чорним шовковим платком. З добрим утром, Маріна Мартіновна! Як спалось, спочивалось? Лягли легко, встали ще легше. А ви як? Здається, і лягли важко, і встали тяжко. Націєвський набік зразу збрила. О, яка ви гострая і строгая! Бере гітару і побренькує. Нам з привички. Інший раз, як вернеться од шулемки, так ще тяжче ляжеш. Одначе діла за нас ніхто не робить. А ви вишиваєте? Ні, я не вмію, так сидю. Батько звеліли вас піджидать за п'яльцями, щоб ви подумали, що я баришня. А ви хіба не баришня? Не знаю, як вам здається. Я проста дівчина, мужичка, нічого не вмію. Я вмію жать в полі, громадить, мазать, корів доїть, свиней годувать. Подивіться, які у мене руки. І раз прекрасно. А як вийдете за мене заміж, ібо ми вже з папінькою вашим сіє діло покончили, не знаю, як ви, тоді не будете жать, найдеться друга робота, боліє благородная, і руки побіліють. А по вечорам я вам буду грати на гітарі, буде весело, в мене знайомих доволі. Я за вас не хочу заміж. Та татко мене силують, а я вас не люблю. Як побрачимся, тоді полюбите. Любов — это злодейка, приходить зря. Сегодня нет ее, а завтра вот она. Та ви мене ще не знаєте. Б'є акорд на гітарі і співа. Гандалер молодой,
взор твой полон огня, я стройна, молода, не свезешь ли меня? Я в Риальто спешу до заката, видишь ли пояс мой жемчугой с бирюзой, а в середине его изумруд дорогой. Вот тебе за провоз моя плата. Нет, не нужен он мне, твой жемчужный убор, ярче камней и звезд твой блистательный взор. Жажду я одного поцелуя. У нас многие барышни от меня тают, і ви розтаєте. А чого я буду таять? Я не сніг. Ну, розтопитесь? Боже борони, хіба я смалець? Ха-ха-ха, остроумно. Одно слово, полюбите мене, ручаюсь. О, ні, ви мені противні. Это даже обидно, ибо я всегда нравился женщинам. Но почему же у вас такая злость против меня? Я вас не люблю і прямо вам кажу, а ви таки лізете в вічі, от через це ви мені противні. Та ні, это вы шуткуете. Это вы говорите по той простой причине, что мало знаете меня. А когда выйдете замуж, присмотритесь и опробуете, как пишется в журналах, тогда другое скажете. А теперь заключим наш разговор поцелуем, как жених и невеста. Спевая: «Жажду я одного поцелуя». Позвольте. Цього ніколи не буде. Мені легше випить оливи з мухами, ніж вас поцілувати. Душа моя до вас не лежить, і очі мої не стрінуться з вашими. А коли і після цього все-таки хочете, щоб мене присилували за вас заміж, то знайте, я люблю давно другого. Чуєте? Люблю другого, йому слово подала, і не розлучить нас ніхто. Хіба могила? А за вас я тоді вийду заміж, як у Спасівку соловейко заспіває. От вам вся моя правда. І нічого нам балакать, розміркуйте гарненько і більше до нас не приїздіть. А тепер прощайте. Хутко виходить. Входить Націєвський з накидкою в руках. Надіва накидку. Це так. Невеста з приплодом. Благодарю. Я ще тільки сватаю дівку, а вони, бачу, вже й дитину хрестить будуть. Ні, шукайте собі дурнішого. Бере гітару під полу. Давай Бог ноги від такого шлюбу. Піду наче у проходку і поминай, як звали. Хоче йти. Входить Омелько. Ану, скиньте лиш чоботи. Посидьте трохи босі, тепер тепло. Націєвський набік. От тобі й маєш. До Омелька. З якої статі? Для якої надобності? Омелько. Та я достав трохи голландської сажі, то почистю, щоб блищали. Я в мент. Я чистив і письмоводителеві. Не нужно, брат. Скажи мені, чи тут є корчма? А як же без шинку? Отут зараз за містком. Без шинку не можна. Націєвський. То я піду трохи пройдусь. А, кстати, у мене є діло до жида. Пішов. Омелько. Похмелиться пішов. І не диво. У чоловіка голова тріщить після вчорашнього. По собі знаю. А наші завели сварку за кумів. Ну й чудні. На Тройцю ще тільки весілля, та, може, й дітей у Марисі не буде, а вони вже збираються хрестить онука. Старий хоче кумом полковника, а стара капетана. І таке підняли, що страх. Стара вже двічі за качалку хапалась. Мартин. Ну, годі. Ну, не серця, душко, а то ти і при гостях надмешся, як гендичка. Я вже згоджуюсь. Нехай первого охрестять твої куми,
а другу дитину – мої. Палашка. От так добре. Як так, то я вже не сердюсь. Натомились за обідом, а тут ще й через сварку. Ну, обід, слава Богу, готов. Мартин. А ти чого тут виснеш? Та я достав голландської сажі, хотів паничеві чоботи почистить, а він пішов у корчму. Чого? Похмелиться. А ти по чим знаєш, га? Хіба він тобі казав, що йде похмелиться? Звідки ти це взяв? Та я так догадуюсь. А він казав, діло є до жида. Мартин. Не такий сьогодні день, а коли я тобі зубів не повибиваю за твої речі, то не я буду. Так і ляпнеш, що в голову лізе. У чиновників у кожного є діло до жида. Біжи, поклич його зараз. Скажи, гості збираються, будемо обідати. А Марисі не бачив? У садку сидять. Гукни й на неї, що пішла. Омелько пішов. Палашка у двері. Дівчата, готуйте стіл. Мартин. Що ж це, гостей нема? Входять дівчата і пораються коло столу. Палашка. Кого ж ти кликав? Мартин. Дульського, Протасія, Сидоровича, Рачинського, з жінками, з дочками. Набереться доволі. Входить Дульський з жінкою. Дульський. Здоровенькі були. Мартин. Просимо, просимо. Жінки цілуються, сідають і тихо балакають. Дульський. Ну, поздоровляю тебе. Дай Боже діждать онуків. Мартин. Спасибі. Входить Протасій з жінкою, 2 дочками. От і Протасій з сімейством. Дульський ховається між бабами. Протасій. Всього доброго вам в хату. До Мартина. Голова трохи боліла після вчорашнього. А добре співа гражданський офіцер, твій зять. Я ще як жив на дідовій балці, а там здавна осівся Кирило Гарболінський, він був, кажуть, маркетантом у 1829 году і нажився здорово. Свій табун коней, пар 40 волів, корови, вівці. Тоді не так ще сутужно було на землі, як тепер. А ми держали сад і став графа Реп'яшанського на откупі. Сад був чудесний. Одних груш, бувало, в Херсонщину фур 10 одішлемо. А скільки свині поїдять, то доволі того з тебе, що ми тоді вигодували 10 кабанів. Та які кабани! Тим часом, як Протасій говорить, входить ще Сидорович з жінкою, здоровкаються, жінки цілуються, входить Марися. Сидорович глянув на Протасія, махнув рукою і пішов до Дульського. Слуга один Мартин, котрий теж покида Протасія, і той, сказавши слів 10 на вітер, заміча, що ніхто його не слуха, замовк, і в цей мент побачив Дульського. Ага, Дульський вже тут. Пане Мартине, а скоро будемо обідать? Мартин. От зараз прийде панич наш, він пішов трохи прогулятися. Протасій Дульському. От і добре, поки обідать, я тобі скінчу про церкву. Вчора не договорив, хтось перебив. Дульський набік. Нікуди від нього не сховаєшся. Заговорить на смерть. Входить Рачинський з жінкою, ще гості, цілуються. Протасій застукав Дульського і розказує йому, а той тільки головою хитає. Мартин починає нудитися. То в двері вигляда, то на столі поправля, то жінку манить до себе пальцем, шепчеться з нею, розводить руками, зве Марисю. Під кінець монологу він зовсім стурбований. Протасій. Так ото, знаєш, поїхали ми в Кременчук з Сидором Карповичем Жироїдовим. Може, чув? Він літ 15, а може й 20 буде, як умер в Яструбинцях, царство йому небесне. Балка впала на голову і вбила його. Славний чоловік. Я з ним спізнався ще у Плискові, імені графа Лопушанського. Лопушанський охотник був на всю округу. Я в нього достав собі хорта. Та така була собака, що зайцеві й писнуть не дасть.
Поїхав у Плисків до свого давнього знакомого Івана Жука, а старий Жук і каже: «Шкода, млин стоїть, поправляють. Нічого робить, стали ми годувати воли. А тут прийшов Сидор Карпович, він підрядився в Розлогах в Херсонщині, строїть церкву, і от попрохав мене поїхати з ними в Кременчук лісу купувати. А діло було на провесні. Не доїжджаючи Кременчука, є город Крилов. А там живе мій давній приятель, ще й кум Супостатов. Лісом торгує. Ми з ним в венгерську компанію познайомились. Я хрестив з його жінкою дочку Митрофанова. Може, знаєш, Єлена Вікентьївна. Входить Омелько. Оказія, пане! Мартин, а що? Де панич? Подався в город. Як? Найняв Шулима, і той його повіз на своїй коняці в город. Брешеш, Іроде? Побий мене Бог. Я сам бачив, як виїхав з двору, ще й сказав мені: кланяйся своєму панові, скажи, щоб не ждали мене більш ніколи. Я, каже, пошуткував. Жид ударив кобилу батогом, повозка заторохтіла, і я більше нічого не чув. Мартин: о, Господи! Це що, насмішка? Не може статися. Тобі так здалося. Та нехай мені повилазять. Коли не вірите, спитайте Голду. Мартин хватається за голову і сіда. Гості сполошилися, шепчуться. Дульський: ходімо, панове, бачите, чоловік в такій оказії, чого нам тут стирчать. Виходять. Перший гість: от тобі й заручини. Другий гість: от тобі й чиновний жених. Протасій: то я тобі другим разом розкажу. Прощайте. Всі виходять. Мартин вскакує. Осудовисько. На весь світ осудовисько. Палашко, що мені робить? Що нам робить? Палашка обняла Марисю. Бідна моя дитина. Ославив. Покинув. Хто ж тебе візьме тепер? Цить! Я йому так не подарую. Ох, мізерний, ох, паскудний. Кипить моя кров, кипить. Мені страм, дочці страм, перед усіма дворянами страм. Ні, я ж тобі, я тебе. Омелько! Я тут, ось. Сідлай мені рака, сам сідай на блоху. Омелько вийшов. Палашко, достань гарапник, давай шапку. Опам'ятайся, що ти робиш. Не питай! Роби, що велю. Палашка пішла. Я ж на твоїй спині всю свою обіду випишу. Я ж тобі... Марися, папінька, мовчи! Геть пішла! Марися вийшла. Не будеш ти славить, а будеш ти струпи гоїть. Палашко, давай шапку, давай гарапник. Ох, злість мене задавить. Омелько, мерщій! Входять Омелько з середніх дверей, Палашка з бокових. Палашка подає шапку й гарапник. Омелько: готово! Мартин надіває шапку, бере гарапник. Береш і ти батога, за мною! Я ж тебе зроблю писанку! Я ж тобі покажу, як шуткувать з дворянином! Мартин і Омелько виходять. Палашка обнімає Марисю, плачуть. Завіса. Дія 5. Входять Степан і Омелько. Степан одягнений по-дорожньому. Омелько несе за ним скриньку. Степан: ну, слава Богу, дома. Омелько: де його поставить? Степан: став тут і розказуй мерщій, як далі було. Далеко ж ви його догнали? Омелько: от зараз на повороті, біля розкопаної могили. Степан: ну?
Стали наближаться, а панич той, певно, пізнав нас, почав штовхать жида в спину, а жид оглянувся і зараз затріпав обома руками, зашарпав кобилку вішками і ну її цьвохать батогом. А кобилка вскач пустилася, а ми ще гірше припустили. Коні наші потомились, бо ми з копита вскач погналися. Блоха вже стала спотикатися, а рак аж стогне під паном. Вони не втечуть, а ми не доженем. А біля могили дорога переорана. Повозка застрибала по борознах, потім задок схилився на лівий бік, потім одскочило колесо, вісь одбилась, кобилка стала, жид схопився і, що є духу, попер в бур'яни. Отут ми їх догнали. І я напарив жида, а панича пан частували. Спасибі, чумаки одняли, а то, мабуть, і вбили б. А потім пан злізли з коня, стали пить воду, трусяться, та й упали, як неживі. Чумаки ті їх і додому довезли. Степан: ох, нещастя! Іди ж випрягай коні. Омелько пішов. Степан роздягається. І хто б сподівався, що так скінчиться сватання. Добре й Найцієвському сердечному досталось. Одначе хоч би тобі пару з рота пустив. Як приїхав, то слабів 2 неділі. Я його питаю: а що, як? Нічого, каже, приймали гаряче. Тепер і сам бачу, що гаряче. Погані наші діла, все пішло шкереберть. І в дворянстві отказали, і земський суд скасували, і я зостався за штатом, і куди примоститься, сам не знаю. Входить Марися. Стьопа приїхав. Здрастуй, братику. Обнімай його. Слава Богу, що ти приїхав. Ми вже з мочі вибились і ради не дамо. Батько дуже слабі. Мабуть, умруть. Степан: а що ж йому таке? Одно до другого. Тут оказія з тим женихом. Ти, мабуть, чув? Чув. Омелько розказував. Не вспіли батько очунять після тієї оказії. Тут Красовський зібрав людей, виганяв нас з села, хотів розвалить хату. Батько дуже сердились, сварились, кричали, і з ними зробилась якась причина. Упали на землю зовсім як мертві. Ай, не доведи, Господи. Ми з матір'ю в ногах у Красовського валялись, на силу отпросились на місяць, та й то дядько Гервасій заступились. І це ще не кінець. Пройшло кілька днів, батько стали поправлятися, як знов получили бумагу, що в дворянстві отказано, і зовсім вже занедужали, сили вибились, нічого не їдять, все зітхають та читають ту проклятущу бумагу. Коли б хоч з Красовським помирились, а то він знищить нас зовсім. Завтра строк вибиратися. А куди вибиратися? Що робить слабим батьком? Самі не знаємо. Слава Богу, хоч ти приїхав. Степан: от наказання Господнє. Не знаю, як і признатися тепер батькові. Я вже Марисю теж не служу. Мене за штатом оставили. Марися: не кажи батькові, Боже борони. Вони зараз і вмруть, як ще довідуються, що й ти не служиш. Після скажеш. Степан: а мати де? Марися: пішла до дядюшки Гервасія просить, щоб помирився з батьком. Чи не дасть якої ради? Його так татко любили, завжди слухали і посварились. Степан: а за що ж уже з Гервасієм папінька посварився? Марися: багато говорить, я тобі після розкажу. Тепер йди до батька. Вони тебе дуже нетерпляче ждали, тільки не кажи, що ти не служиш. Боже борони, послі. Степан: у мене аж ноги стали труситися. Стільки біди кругом, що й... Махнувши рукою, пішов у бокові двері.
Марися. Ай, Господи милосердний, верни ти спокій і мир в нашу сім'ю. Так вже вимучилися всі, що, здається, і вмерти було б краще, ніж щодня турбуватися і не бачить краю всім бідам і напастям. На дядюшку Гервасія вся надія. Чи вблагають вже його мати? Входить Микола. Марися, ну що? Мати у вас? У нас. Батько згодилися, зараз прийдуть сюди. Я почув і побіг мерщій тобі сказати про цю радість. Може, і нам щастя знов усміхнеться. Марися, слава Богу. Микола, здається, і Степан приїхав. Приїхав він у батька. То я зостанусь. Входить Степан. Іди, Марисю, папінька тебе кличуть. А, Микола, здрастуй. Микола, поцілувавшись. А що, як батько? Очі не питай. Змарніли зовсім. Ти ж надовго приїхав? Зовсім. От і чудесно. І який же я радий, що ти зостанешся в селі. Знов затоваришуєм. Входять Палашка, Гервасій і Протасій. Палашка. Стьопа. Обнімає, цілує його. Що? Бачив батька? Бачив. Палашка. Як смерть. Як смерть. Гервасій. Заспокойтесь, сльозами не поможете. Степан. Здрастуйте, Гервасій Семенович. Протасій Матвійович. Гервасій. Здоров, козаче, здоров. Чоломкаються. Протасій. Ну як же служебні діла? Гервасій, побачивши Миколу. А ти чого тут упинився? Микола. Почув, що Степан приїхав. Палашка до Гервасія. Заходьте ж, Гервасій Семенович, прямо сюди. Гервасій. Може, попереду ви йому сказали, щоб не стривожить? Палашка. Ну, добре, я скажу. Пішла. Гервасій. А що, Степан Мартинович, скоро столоначальником будеш? Де там? Я вже не служу, Гервасій Семенович. Ну, за штатом остався. О, чув, мені казав Красовський, що земський суд скасували. Так ти, виходить, лишній? І нащо тобі та служба? Чи багато ж ти там брав жалування? Степан. 2 годи нічого не получав, а оце на 3-й поросладці 2,5 у місяць назначили. Гервасій. 2,5? Господи! Здоровий молодий чоловік 2 годи дурно сидить, а на 3-й в місяць получа 2,5? Протасій. Я, як ще служив у покійного землеміра Харитона Харитоновича Кацавейченка, він жив в Трахтомирові на Дворянській вулиці у будинку, ой, дай Бог пам'ять, у будинку графа. Гервасій маха рукою на Протасія і перебиває його. Послухай мене, Степане, покинь ти думку про чиновника. Зовсім одурів старий. Робітникові платить на своїх харчах 30 рублів, а сина замість того, що привчать до хазяйства, віддав в службу байди бить. Тепер не ті часи, з твоєю наукою далеко не заскочиш. І все то дворянство наробило. І батька треба збить, щоб він з дворянської зарубки скочив, бо все хазяйство піде прахом, а чиновника з тебе не буде. Степан. Та я вже набив руку, Гервасій Семенович, деякі бумаги і сам вмію писати. Протасій. Покійний землемір Кацавейченко. Гервасій не слуха Протасія до Степана. Плюньте на це діло. Батько старий, слабий, а одному синові, мавши добре своє хазяйство, не варт тинятися по канцеляріях і за 2,5 в місяць тратить здоров'я, зводить готові гроші на одежу, на харчі. Ну, добре, як дослужишся до чогось путнього. А як так і умреш канцеляристом, а хазяйства не навчишся, не привикнеш. Що ж робить під старість? От і тепер за штатом. Якби не було хазяйства, що його робить? Покинь, сину, берись за прадідівське рукомисло. Степан. Та, воно... Я й сам бачу тепер. Я не від того, ну не знаю, як батько. Гервасій. От я з ним побалакаю. Степан. Тепер не кажіть, Гервасій Степанович, бо, борони Боже, ще гірше заслабне. Гервасій. Я знаю, коли сказати. Тільки не потурай батькові.
не шукай дворянства, все буде гаразд. Палашка з дверей. Ідіть, Гервасій Семенович. Гервасій іде. Палашка. Зрадів старий, аж наче ожив трохи. Гервасій і Палашка пішли. Протасій. Стьопа! Микола, ідіть, я вам розкажу. Микола і Степан беруть стільці і сідають коло Протасія. От Гервасій каже, що 2,5 мало. А як я у покійного землеміра Кацавейченка брав 1,5, правда, раз у раз в командировках, то на його харчах. Раз, знаєте, поїхали межувати землю до губачевських носичів. Вони жили тоді в місті у Семикратах. А батько їх... Ніхто з вас не знав батька? Він літ 50 тому, як умер. Не знали? Ні, не знали. Перерізав собі горло бритвою. Він був жонатий на Свербехвостовій. Ай, там лукава була жінка. Борони, Боже, всякого хрещеного від такою. З молоду крутила хвоста з уланами. Недалеко від них стояв уланський полк. Так вона одного улана... От, забув, як його фамілія... На умі вертиться. Так якось чи на птицю, чи на лоша скидається. Так окрутила, що він покинув службу і переїхав до неї в село, ніби управляючий, і почав заправлять. А сам Губачевський носач тут же живе і нічого не каже. Заперся собі в своїм кабінеті, іначе його нема. Так мужикам стало жаль пана. Він покійний добрий був чоловік. І таки улан той... Забув фамілію. Обіжав їх. Застукали мужики того улана. Ксьокачевський! Ай, бодай тебе так. Ксьокачевський! Я ж кажу, що на лоша скидається. Ксьокачевський! Застукали на току, зв'язали і одвели в стан. От таке було. А під старість, як вже почало від старої Губачевської трухлявим деревом одгонить, вона добивалася від старого Губачевського носача любові. Все співала йому: «Гори, гори, моя лямпада!» І до того його довела, що він перерізав собі горло бритвою. Так з'їхалися наслідники, і треба було розмежувати землю. Кацавейченко, покійний, царство йому небесне, каже мені: «Бери астролябію, поїдемо». А дощ, як із відра. Виводять Мартина під руки Гервасій і Палашка. Марися йде за ними. То я вам послі докажу. Це дуже цікаво. Мартина садовлять на стільці. Він жовтий від розлиття жовчі. Мартин. Здрастуйте. Бачте, як перевівся Боруля. Гервасій. Послухай же мене, Мартине, я тобі добра зичу. Зараз і поздоровшаєш. Мартин. Ні, ще поїду в город, повезу всі дворянські бумаги Каїтану Івановичу. Гервасій знову за своє. Мало тобі лиха через те химерне дворянство? Мартин. Бамаг же, бамаг багато. 5 літ діло йшло. Зовсім було призначили, сопричислили і не утвердили. І через що? Пустяк. Сказано у бумазі, що не так хвамилія стоїть. У нових бумагах Боруля, а у старих Беруля. Бодай тому писареві руки назад лопатками повикручувало, що написав Беруля. Я і сам не знаю, хто я. Чи Боруля, чи Беруля. Може, й Беруля. Та так і покинуть.
Жаль живий бере мене за серце. А може, ще Каїтан Іванович, Гервасій, витягне з тебе яку сотню або й дві. Мартин. А як докаже, що бо руля й бе руля однаково? Гервасій. Чом же він досі не доказав? Повір мені, Мартине, нічого з цього не буде, тільки хазяйство зведеш. Дітей старцями зробиш і сам в бідності помреш. Чого ж ти хочеш? Дворянства. Гервасій. Ні, торби. Воно ж тебе в хворобу вгнало. Глянь на себе. Воно тебе посварило з Красовським і зо мною, всі біди від нього. Хазяйство ледве живе, а дворянство без розуму і без науки хліба не дасть. Послухай мене, спали всі бумаги, щоб і не свирібіло, бо ти слабий на дворянство і вмреш від цієї хвороби. Мартин. А як утвердять? Може, хоч після смерті утвердять? Гервасій. Ну, роби, як хочеш. Палашка. Старий, зглянься на нас, послухай, Гервася, нащо нам те дворянство, як ти помреш, а ми без хліба останемся? Марися. Рідний мій, дорогий тат, папінька, нам не треба дворянства, одного бажаєм, щоб ви одужали, і знов будем жить весело, як колись. Боруля шука очима Степана. Степан. І я, папінька, не хочу дворянства. Мартин. І ти, Стьопа, не хочеш? Дворянства не хочеш? Ти? Всі не хочуть. Хлопи. Хлопи. До Палашки. Піди, душко, принеси палятурку. Там у мене під подушкою. Палашка пішла. Нехай Омелько принесе соломи і затопи грубку. Марися пішла, а через яке врем'я вертається з Омельком, котрий вносить солому, запихає в грубку і підтоплює. Потухне послідня іскра від бумаг. Тухне моє життя. Умру на ваших очах. Побачите. Палашка вносить палятурку повну бумаг. Мартин розв'язує. Право на дворянство. Грамота. Герб. І все це спалить. Читає. Отношение дворянсько-депутатського собрання от 16 февраля 1858 года за номером 1541 о признанні рода Борулі в дворянстві. Було, виходить, за що признать. Атестат прапрапрадіда підписав сам суперінтендант Савостян Подлєвський. Бумага, синя, як клубок, старинна бумага. Чита. Отношення казенної палати о несостоянии рода Бурулі в подушнім окладі. Скрізь Боруля, а там десь Беруля. Копія свідетельства 12 дворян, що весь рід Боруль завжди вів род жизні свойственний дворянам. Особливо я. Герб, червоне поле, по червоному полю хрест голубий, знамена зверху, і знизу 2 пушки. Омелько. Підпалив! Горить! Мартин, не кричи, чого кричиш, бодай тебе чорти підпалили в пеклі, поспішаєш. І своїми руками спалить дворянські достоїнства.
Не можу. Гервасій хоче взять. То давай я спалю. Мартин захища бумаги. Стривай. Стривай. Дай я ще надивлюся на них. Хоч герб оставить на пам'ять онукам і грамоту прапрапрадіда, і атестат. Гервасій, щоб знов розсвербілось дворянство. Та не будь дитиною, пали. Мартин. Ну, підведіть мене. Підводить. Він бере бумаги, робить 2 ступні до грубки і стає. Не можу. Руки тремтять. Серце шпигає. Омелько. То віддайте мені, пане, на цигарки. Ай, щоб ти подивився, щоб ти втопився. Дворянські бумаги на цигарки. Щастя твоє, що я слабий. Омелько, та що ж я таке сказав? Мовчи, бо я тобі з носа печерицю зроблю. Поки зберетесь, то воно й погасне. Піду ще соломи внесу. Мартин. Стьопа, а як же ти будеш служить без дворянських бумаг? Тобі й чина не дадуть. Гервасій. Та він і так не служить. Його оставили за штатом. Земський суд скасували, тепер такі чиновники не нужні. Як? Степан. Так, папінька. Це правда, та я боявся вам сказати. Нас 30 чоловік оставили за штатом. За штатом? Не служиш? Не нужен? Земського суда нема? Ведіть мене. Ведуть. За штатом! Кида бумаги в піч. Горять! Червоно, як кров, дворянська горить. Ай! Нещасний хлоп Мартин Боруля! Тепер ти бидло! Бидло! А Степан теля! Пустіть! Рятуйте бумаги! Я сам поїду в дворянське собрання, в сенат пойду! Згоріли. 1000 рублів згоріли. Половина хазяйства пропала. І все-таки бидло. Палашка, годі, старий, слава Богу, що дворянство згоріло. Тепер будем жить по-старосвітськи. Степан і Марися цілують його. Папінька, заспокойтесь. Мартин. Не кажіть на мене тепер папінька. Кажіть татко. Гервасій. Заспокойся, Мартине, а тепер я знову просю тебе. Давай поженим наших дітей, вони любляться, а ми на весіллі забудемо все лихо та накажемо їм, щоб внуків наших добре вчили, то й будуть діти їх дворяни. Мартин. Я з радістю. Ідіть, діти, сюди. Нехай вас Бог благословить та вчіть. Вчіть дітей своїх, щоб онуки мої були дворянами. Протасій. А я вам на цей случай розкажу цікаву річ. Літ 30 тому назад, Гервасій, нехай на весіллі кому-небудь розкажеш. Протасій. Ага. Кажу, на весіллі кому-небудь розкажеш. Протасій. Тьфу! Де чорту пре цього Гервасія, то прямо і рота не роззявляй. Входить Омелько соломою. Мартин. Не треба. Згоріло. Все згоріло. І мов стара моя душа на тім огні. Згоріла. Чую, як мені легко робиться, наче нова душа сюди війшла, а стара дворянська
попелом стала. Візьми, Омельку, попіл і розвій по вітру. Омелько. І що б то було на цигарки віддать? Завіса.